Ясна весняничка. Це вона, привітна і щедра, подарувала Україні пророка. Ім'я дала йому рідна мати Тарас, що означає бунтар. Напевно, в Україні не знайдеться жодної людини, яка хоч раз не перегортала сторінок Кобзаря Тараса Шевченка. Творчість цього поета можна не любити, можна критикувати, а можна ставитися до неї із великою любов'ю. У будь-якому випадку, байдужим вона не залишає нікого. У чому ж феномен нашого великого митця? Чому сьогодні, через 210 років після його народження, твори, написані великим Кобзарем, хвилюють, навчають, тривожать душі? Тарас Шевченко є беззаперечним символом чесності, правди, безстрашності, великої любові до людини та неньки України. Уся його творчість зігріта гарячою любов'ю до батьківщини, пройнята ненавистю до ворогів і гнобителів українського народу. І саме тому його слова є особливо актуальними в наш час. Час гноблення всього українського. Кобзарю, знов до тебе я приходжу, бо ти для мене совість і закон. Прости, що я дрібницями тривожу твій вічний, твій глибокий сон. А може, це не зовсім дрібниці, ти ж бачиш сам, які складні часи. Великі струси, перелом традицій, переосмислення краси. І вічний рух у всесвіті, у світі, лише могили з місця, ані руш. Оскільки стало в нашому столітті скалічених і безнадійних душ. Коли серцю моєму неспокою треба, коли сил воно прагне здобуть для добра, я їду, наш Кобзарю, до тебе, так як з праглою спеку йде до Дніпра. По забутих стежках, у безмежі сліпого блукання, твоє слово Тарасе зорею освічує шлях. Твої горді пісні розривають кайдани мовчання, чистим світлом ведуть по широких українських полях. Тарас Шевченко. З цим іменем сьогодні на планеті ідентифікується Україна та українці. Шевченків Кобзар. Це біблія українського народу, якій судилося бути безсмертною, бо сам народ визнав її своєю книгою. Народ, який має такого поета, як Шевченко, і таку вічну книгу, як Кобзар, безсмертний. У творах поета переплилися долі кріпачок з долею неньки України, боротьба гайдамаків та козаків із боротьбою народу за щастя і волю. Зоре моя, мій друже єдиний, ти не знаєш, що діється в нас на Україні. А я знаю і розкажу тобі, спать не ляжу, а ти завтра тихесенько Богові розкажеш. Встає хмара за лиманом, а другая з поля. Зажурилась Україна, така її доля. Зажурилась, заплакала, як мала дитина, ніхто. То її не рятує. Козачество гине, гине слава. Батьківщина не має де дітись. Світе тихий, краю милий, моя Україна. За що ти безпльондрована? За що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась? Чи ти діточок непевних звичаю не вчила? В материнській висіланці, де вогонь руїна, йшла до Бога рано вранці, ненька Україна. Вітер коси розплітає, в небі чорна хмара, і стала в Господа питає. За що? За що така кара? Синів бито в чистім полі могили, як рани. Знову хотять мої волі одягти кайдани. Бач,
калина зажурилась, бо вдовою стала. Чи я тобі не молилась, чи я не благала, перед ляхом боронила православну віру, святий хрестик не зронила в холодній Сибіру. Дощем збито в полі жити, нема кому жати, скільки іще сльози лити і синів ховати. Скоро-скоро день уже настане, хто меча підняв на тебе, на коліна стане. Свята правда, воля і доля в твоїм домі буде, тільки кату не пробачить ні Бог, ані люди. Не журися, Україно, панно синьоока, твоя доля, як ти, сокіл, ще злетить високо. І турки не спалили, ляхи і татари. Бог поможе, переможе, і московські хмари. І боритися поборете будь-які змови. І боритися поборете все, що злий. Україно, Україна, серце моє ненько, як згадаю твою долю, заплаче серденько. Не одній мене я літом, а Україна все горить. По селах плачуть голі діти, батьків немає. Шелестить пожовкла листя по діброві, гуляють хмари, сонце спить. Шелести і гаснуть очі. Гомоніла Україна, довго гомоніла, довго-довго кров степами текла, червоніла, і день, і ніч, гвалт, гармати, земля стогне, гнеться, сумно, страшно. Тихо плаче Україна, сльозами і кров'ю, кат будує своє завтра на горі людському. Гірко плаче Україна і тяжко ридає. Своїх синів, що померли, сльозами вмиває. Плаче ненька Україна, плаче кожна мати, та, що сина відпустила волю здобувати. Хіба хто міг колись таке сказати, що будуть в нас, у рідній стороні, густи, ревти, і гради, і гармати? Я б не повірила ніколи у житті. Хіба хто міг колись таке сказати, що будуть у нас рідну землю відбирати? Спочатку Крим, Донецьк, Луганськ, а завтра схочуть і Карпати. Про це міг лише Шевченко написати. Тож недарма прозвали всі його пророком, великим генієм і вічним кобзарем. Його слова живуть і будуть жити у серці нашому, поки ми живемо. Його слова крилюють нам душу, в них чиста правда, віра в майбуття. Тож слухайте ви мудрого Тараса, борітеся, бо Україна серцю мила й дорога. Які слова Тарасові пророчі, від них і кров у жилах застига. Він всіх попереджав, що суд настане, що люд підніметься за волю до життя, що отсурається брат брата, і потече рікам людська кров, що рідна мати прокляне дитину, і у армів країна буде знов. Що знову будуть гинути найкращі, сини і доньки, батьки і матері. Своїм життям нам волю здобували у цій нелегкій, тяжкій боротьбі. І я попрошу, всіх людей благаю, єднайтеся, ми всі сестри і брати, дай Боже сили нам і витримки навіки, щоб мир і спокій був на всій землі. Хай буде весна, там, де ми стоїмо до кінця, і нас не зламає війна, наша віра єднає серця. Пророчий голос Кобзаря з часів далеких і донині. Про волю вольну співа, про біль і щастя України. Ім'я Тарасове святе, в молитву пісню переллється, та у серцях всіх поколінь навіки вічні зостається. Його пророчі слова одвічно совість нашу будять, пересторогою звучать.
Ви схаменіться, будьте люди. Хай же й сьогодні, і в наступні роки відбудови української держави обпікає промерзлі наші душі огнем словесним Шевченко. Хай воскресає він, пророк народу нашого, повсякчасно у наших благородних помислах і державних ділах. Бо ж ради усіх нас, і мертвих, і живих, і ненароджених земляків його в Україні, і не в Україні, він благав Господа. Обнімійте ж, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакано мати. Благослови дітей своїх твердими руками, і діточок поцілує вольними устами, і забудеться срамотня давня година, і оживе добра слава, слава України. Все йде, все минає, та залишається пам'ять, добра слава про людей, що мандрують у світі у пошуках істини та правди. І став для нас Шевченко заповітом, безсмертним, як саме людське життя, ми будемо славить перед цілим світом живе й святе шевченківське ім'я. Минуло багато років від дня народження Шевченка, славного сина українського народу. Але й сьогодні його слово живе між нами. Я так хочу, щоб в Україні був наш мир, щоб навесні у кожного зацвів червоний кущ калини, щоб кожен із нас із гордістю сказав: «Я так пишаюсь тим, що українець».